Туреччини. Вкладаються мільйони, а на виході пшик. Чому так відбувається та чи є світло в кінці темного тунелю? Спробуємо розібратися. Лабазюк молодець. Я не знаю, хто такий Лабазюк. Я був на позитивних емоціях. У дорожньо-ремонтній галузі області стабільність. Усього лише декілька крупних гравців, які постійно перемагають у тендерах. Серед них і аграрна компанія 2004 та ШБУ-56. Обидві пов'язують з нардепом Сергієм Лабазюком. Сергій Лабазюк – місцевий дорожній магнат у його рідному Волочиському районі. На нього ледь не моляться. Лабазюк – молодець. Він ремонтував, він поробив і автобусні зупинки. Я ось їздю по селам, я бачу. І автобусні зроблені, і цей майданчиків багато теж бачу. Сам нардеп декілька разів опинявся в епіцентрах скандалів, пов'язаних з дорогами. Наприклад, у 2012 році, коли хмельницькі журналісти зафіксували, як на дорозі Волочиськ-Старноруда зайчики під час ремонту крадуть щебінь. Коли запитали про це у Сергія Лабазюка, він відреагував темпераментно. Коли до мене підійшла одна людина і сказала, щоб я прокоментував крадіжку двох відер щебня, якоби державного, звичайно, перехід з одних емоцій на другі, я десь повів себе емоційно. А це вже одна з ділянок дороги регіонального значення Р-48 Кам'янець-Подільський – Сатанів-Вітівці – Білогір'я. У різні роки різні її відрізки ремонтувало підприємство нардепа, каже експерт, котрий захотів лишитися невідомим в ефірі. Яким же чином ремонтує дороги ШБУ-56, діяльність якого напряму пов'язують із Сергієм Лабазюком? Його представники запевняють, верхній шар при ремонті – щебенево-мастичний асфальтобетон, якість якого перевіряють у лабораторії. Наприклад, минулорік окрім Чемерівців, саме так відремонтували ще одну ділянку – ближче до Кам'янця. А цьогоріч підприємство знову виграло тендер на поточний середній ремонт біля сіл Базалія та Вітівці. Проводиться укладання верхнього шару щебеномастичного асфальтобетону. На те запитання, яке ви задали мені, перед тим укладувався вирівнюючий шар асфальтобетону для того, щоб максимально вирівняти недоліки, які були на даній дорозі. Гарантійний термін для поточного середнього ремонту складає 3 роки. А от експерт каже, із використанням щебенево-мастичного асфальтобетону, який би дозволив суттєво подовжити експлуатацію доріг, у ШБУ не все так просто. Поточний середній ремонт передбачає використання на верхньому шарі щебенево-мастичного асфальтобетону. ШБУ-56 цю технологію почало застосовувати тільки після скандалу, коли ними зацікавилася прокуратура. Якщо дотримуватися всіх норм, то цей шар ШМА не дає розвиватися так звані колінності асфальту, і дорогою можуть навіть фури їхати, і нічого не буде. Тоді гарантійний термін експлуатації дороги – 10 років. До речі, щодо згаданого скандалу. Він щинився у грудні 2016 року. Тоді приймальну нардепа у Волочиську намагалися обшукати представники СБУ. Такий же обшук влаштували і в офісі служби автомобільних доріг, що у Хмельницькому. Правоохоронці встановили, що протягом 2015-2016 років автомобільні чиновники уклали низку договорів із 2 комерційними структурами на поточний ремонт доріг. В СБУ з'ясували, що фірми належать одному з народних депутатів. Він також фактично контролював дії посадовців автодору, які узгоджували з депутатом об'єкти ремонту та вартість робіт, зазначили в СБУ. Зв'язок нардепа Сергія Лабазюка із ШБУ-56, власником якого офіційно є інша особа, відслідковується і в клопотанні Генеральної прокуратури до Печерського райсуду міста Києва від 12 лютого 2017 року. У документі йдеться про поточний середній ремонт ділянки на вже згаданій дорозі Р-48. Встановлено, що посадовими особами служби автомобільних доріг у Хмельницькій області, підрядною організацією ПП «Аграрна компанія 2004» та іншими підрядними організаціями включено недостовірні відомості до акту приймання виконаних будівельних робіт, внаслідок чого завищено їх реальну вартість, що призвело до нанесення матеріальної шкоди збитків державі на суму майже 507 тисяч гривень. Встановлено, що ПП «Аграрна компанія 2004» та ПАТ «Хмельницьке ШБУ-56» фактично контролюються ПП «Аграрна компанія 2004» та є пов'язаними юридичними особами. Загалом на ремонті доріг державного значення від 2015 року ШБУ-56 натендерило більше як 350 мільйонів гривень. У чому ж секрет стабільних перемог? Наш експерт пояснює це так. Лабазюк має 2 свої компанії – ШБУ-56 і аграрна компанія 2004. По суті, власник один, але номінально, як юридичні особи, там зовсім інші люди. На тендер ставлять ці 2 компанії. Потім інколи під'єднується ще одна – ТОВ «Технобудцентр» міста Тернопіль. Тобто це нібито конкурент на перший погляд, але вони спеціально програють на 1 гривню, а потім кошти різними компаніями йдуть в одне джерело.
Тож виходить, якщо вірити словам експерта, нардеп конкурує сам з собою. Хоча у службі автомобільних доріг цю інформацію спростовують. У системі ProZorro, хто подає документи, той і участвує. І немає там такого, що Лабазюк конкурує з Лабазюком. Як це Лабазюк може конкурувати? Я не знаю, хто такий Лабазюк. Я знаю, що був 56, і всі знають. Якщо в нас минулі роки були там агрокомпанія 2004, вона брала участь в конкурсах так само. Якщо немає другої компанії претендента, конкурс не відбувається. У липні 2017 року у місцевих дорожніх фаворитів з'явився конкурент – ВАТ «Дорожно-будівельний трест номер 6» з міста Гродно, яке входить до білоруського державного холдингу «Белавтодор». Його інтереси в Україні представляє «Белавтодор Україна». Новачки на українському ринку подалися одразу на декілька лотів. Та зустрілися з несподіваними перепонами. Тендерні умови зі значними обмеженнями для участі нерезидентів. Окрім того, посадовці-дорожники висунули претензії. За наданим підприємством ідентифікаційним номером відповідну юридичну особу знайти неможливо. Код ЄДРПО – це код Єдиного державного реєстру підприємств і організацій України. Ставлять код, який не відповідає. По даному коду реєстрацію в Україні даного підприємства неможливо знайти. Відомості відсутні. В різних скаргах різні коди. Значить, не відповідає дійсності. Нерезиденти не можуть бути в базі, тобто це єдина державна база. Вони туди не можуть входити, тому що це єдиний державний реєстр осіб, які являються юридичними особами на території України. До речі, представники «Белавтодор Україна» кажуть, що на підприємство подалося для участі у тендері, служба автомобільних доріг в області зняла два лоти з конкурсу. Натомість «Белавтодор Україна» одразу ж подав скаргу до антимонопольного комітету з вимогою пристосувати умови для участі в тендері нерезидентів. Все наші жалоби були, звісно, розглянуті антимонопольним комітетом, і по більшості з них антимонопольний комітет прийняв рішення положительне для того, щоб я обов'язав Хмельницький САП справити ті ошибки, які вони допустили. Прихід в Україну білоруських ремонтників експерти оцінюють по-різному. Одні кажуть, для економіки це не дуже добре, оскільки всі зовнішні послуги ведуть до зменшення ВВП. А от якість доріг від появи нового гравця лише покращиться. Це слова експерта, що відмовився від зйомки на камеру. У Білорусі дороги набагато кращі, ніж в Україні. Але при цьому вони дешевші у порівнянні з польськими та литовськими. Секрет у тому, що вони закладають у кошторис невисокий прибуток. За рахунок цього можуть більше коштів вкласти у матеріали. Будь-яка компанія у них державна. І за своїми технологічними можливостями вона потужніша за інші. Щоправда, укладати договір субпідряду білоруси можуть з будь-якою українською компанією. Але тут все одно спрацьовуватиме принцип конкуренції. Коли білоруси зайдуть, вони виб'ють місцевих монополістів. Поки ж після скарг підприємства «Белавтодор Україна» до антимонопольників тендери на ремонт доріг заблоковані у 12 областях. Адже новий гравець налаштований серйозно.